усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головне. Двох братів-вихованців Бережанської школи-інтернату Василя і Михайла Болюхів взяли на різдвяні свята додому сім'я із Тилявки Шумського району. Всі усиновлені, але всі наші, всі найрідніші діти. І якби ми як прийняли таке рішення, що якби побачили в газеті повідомлення, кажу, Христинка, всі порозходились і кажу, сумно в хаті, когось, кажу, бракує. І ми вирішили, кажу, якби запросити дитину на свята. Вона каже, мама, не боїтесь привикнути? Кажу, ні, не боюся. Якщо привикнемо і якщо дітям буде добре, то все можливо. 40 осіб взяли участь у передноворічному костюмованому забігу, який відбувся у Тернополі. Двох братів-вихованців Бережанської обласної школи-інтернату Василя і Михайла Болюхів взяли на різдвяні свята додому сім'я Юрія та Лілії Парадовських із села Тилявка Шумського району. Подружжя долучилось до проекту благодійного фонду «Майбутнє сиріт» «Запроси дитину на свята у родину». Також Юрій та Лілія заберуть сестричку хлопчиків Христину, яка навчається у цьому ж закладі. Зараз дівчинку лікують від ангіни у Бережанській дитячій лікарні. Діти перебуватимуть у сім'ї 2 тижні, більше у сюжеті. Зараз ми знаходимося у кабінеті математики Бережанської обласної школи-інтернату. О 10 годині 10 хвилин тут закінчився урок, і зараз на перерві Василь Болюх очікує, що приїде сім'я і забере його на різдвяні свята додому. У нас була українська література, то ми нас Галина взяли на комп'ютер, ми то сиділи собі, щось грали. Не знаю, що на мене має сім'я приїхати, і має забирати. Я хотів кудись піти погуляти, познайомитися з ними. Василеві Болюху 12 років. Навчається у 6 класі. Хлопчик каже, готовий їхати на свята до сім'ї Парадовських. Я ж зібрала сумку, ну вже все таке, там вже так, то все, таке, штани, там рукавиці собі, тапочки взяв, штани, карпетки. Все. А у 1 А-класі на сім'ю, яка їде із Тилявки, чекає брат Василя Болюха Михайло. Йому 8 років. Михайлик у нас дуже старанний учень. Він все хоче знати, вміти. Навіть якщо йому щось не вдається, то він підходить і питає, як це зробити. Дітки з сім'ї, всієї сім'ї, Христинка, яка зараз в лікарні хвора, і Міша, і Василько, вони з Бережанського району. Батьки їхні позбавлені, ну, через трошки ведуть не такий спосіб життя і ще й погані умови проживання дітей. Діти в нас знаходяться, ну, вже, напевне, з 5 років. Тато рідше, мама провідує дуже часто, майже щотижня. Чим може, ну, і солодощі в основному таке от провозить. Діти є на повному державному забезпеченні. За словами Галини Януш, педагоги школи-інтернату опитали дітей, хто із них хоче відсвяткувати Різдво у сім'ї, яка готова їх прийняти. Зголосилися 10 учнів. Візьмуть додому на свята 7 із них – 3 сім'ї. Юлія і Юрій Парадовські приїхали до навчального закладу о 10:30. Вони мають 3 усиновлених дітей – 20-річну Христину, 15-річного Назара і 14-річну Василину. Всі усиновлені, але всі наші, всі найрідніші діти. І якби ми як прийняли таке рішення, що якби побачили в газеті повідомлення, кажу, Христинка, всі порозходились і кажу, сумно в хаті, когось, кажу, бракує. І ми вирішили, кажу, якби запросити дитину на свята. Вона каже, мама, не боїтесь привикнути? Кажу, ні, не боюся. Якщо привикнемо і якщо дітям буде добре, то все можливо. З собою ми привезли довідку від лікаря-психіатра, від лікаря-нарколога на обидвох батьків, довідку про несудимість, акт обстеження житлово-побутових умов, копії паспортів і заповнену анкету. Спочатку ми планували, що візьмемо і Христинку зразу разом з хлопчиками. І в нас так вийшло, що кімнатки поділили. Хлопчикам окремо, а дівчаткам кімнатка окремо. Так що там все підготовлено, все чекає. Оформлення документів, що необхідні для передачі дітей працівниками навчального закладу «Подружжя Парадовських», тривало 5 хвилин.
Документи ми перевірили, в заяву написали, що забирають всіх дітей. І всі документи в порядку, так що все добре, і наші дітки поїдуть у сім'ї. Діток мають повернути нам 12 січня до 16 години. Лілія і Юрій Парадовський працюють у школі села Тилявка. Жінка – учителька, чоловік – завгосп. Подружжя разом з Михайлом і Василем Болюхами поїхали до дитячої лікарні Баражан відвідати їхню сестричку Христину та поцікавитися, коли зможуть її забрати до себе додому. У медзакладі відповіли, що до педіатричного відділення їх впустити не можуть через карантин. Лікар, яка спілкувалася з подружжям, свого імені не назвала. За словами заступника директора Баражанської обласної школи-інтернату Галини Януш, троє дітей, яких приймають на свята Лілія і Юрій Парадовський, минулого року вже проводили свята в інших сім'ях. Ініціювали проект «Запроси дитину на свята у родину» члени благодійного фонду «Майбутнє сиріт», каже його координатор Ірина Бакалюк. Безпосередньо я як координатор, я проводжу консультацію з батьками, їм більше вже їх знайомлю із вихованцями, які беруть участь в даній програмі. Ми здійснюємо такий так званий як взаємопідбір, саме по анкеті і по спілкуванні з самими кандидатами. Коли бачимо, що, наприклад, сім'я має своїх діток біологічних, там віку, наприклад, 9-10, і зрозуміло, вони виявили бажання взяти такого самого віку. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, цього року участь в проєкті «Запроси дитину на свята у родину» беруть 13 дітей віком від 6 до 17 років, які виявили бажання провести свята у сім'ях. Це вихованці Баражанської обласної школи-інтернату, Новосільської обласної школи-інтернату і Тернопільського обласного дитбудинку. Взяти дітей на свята до себе додому зголосились 10 сімей із Тернопільщини, каже Ірина Вакалюк. Відсьогодні через Тернопіль курсує додатковий потяг номер 219 Київ-Чернівці. Про це нам повідомила завідувач квиткових кас станції Тернопіль Любов Баталкіна. За її словами, потяг їздитиме у період новорічних і різдвяних свят по непарних числах до 12 січня. Вирушатиме поїзд з Києва о 1:30 і робитиме зупинки на станціях Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів і Коломия, каже Любов Баталкіна. Передноворічний костюмований забіг відбувся сьогодні на набережній Тернопільського ставу. Відстань 5 кілометрів подолали 40 учасників заходу, розповіла співорганізатор Галина Федорович. Маршрут пролягав через вулицю Білецьку, звідти набережною до вулиці Чумацька. Фінішували бігуни поблизу причалу. Тарас Бурак розповість більше. Наталія Чікірда долучається до передноворічного костюмованого забігу в Тернополі другий рік поспіль. Оскільки морозів є достатньо, ми вирішили трошки змінити це і ми так вирішили в котику. Перед стартом учасники забігу розминаються. О 10-й годині учасники костюмованого забігу стартували поблизу причалу Тернопільського ставу. Першим прибіг тернополянин Андрій Богай. Його час 18 хвилин. Участь у передноворічному забігу бере вперше. Трошки не вистачало конкуренції з боку інших учасників, але нічого. Я показав все, що наразі можу. Траса була трохи людяна, але для всіх учасників траса однакова. Так що я задоволений дуже. Організатор костюмованого забігу – міський центр фізичного здоров'я населення. Директор центру Галина Федорович розповіла, забіги на 5 кілометрів у Тернополі проводять щосуботи. Третій рік поспіль перед Новим роком відбуваються костюмовані забіги. Чим особливий, власне, сьогоднішня субота? Це святковим настроєм, це цікавим костюмованим забігом новорічним. Власне, кожен обирав собі свого героя. І дистанція незмінна 5 кілометрів. Залишається, власне, таким цікавим, яскравим способом, як цей новорічний забіг. Ми популяризуємо спорт, здоровий спосіб життя і активний відпочинок. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Одночасно із Тернополем костюмовані забіги відбулись ще у 9 містах України, зокрема у Києві, Львові, Одесі, Івано-Франківську, Маріуполі, Харкові, Коломиї, Краматорську, Сєвєродонецьку, розповіла Галина Федорович. І
тернопільська команда зайняла 5-те місце у змішаній естафеті чемпіонату України з біатлону, який відбувся у селі Яворів Львівської області. Про це нам повідомила суддя чемпіонату Світлана Крикунчук. Перше місце у команди Чернігівської області, друге і третє у команд з міста Суми. Зазначу, чемпіонат України з біатлону серед чоловіків і жінок стартував 25 грудня. 70 біатлоністів з Київської, Львівської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей, серед них також семеро учасників з Тернопільщини, змагались у спринті, гонці переслідувані, мас-старті і змішаній естафеті, повідомила Світлана Крикунчук. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора, святкового настрою, але головне – мирного неба над головою. Побачимось!